Добрий вечір. В ефірі «Тема дня». І сьогодні ми говоритимемо про те, як фінансуються навчальні заклади Запоріжжя, на що витрачаються кошти і, власне, як їх можна контролювати, зокрема, батькам. У студії для вас працюють Інна Халеп. Дякуємо за мову жестів Ганні Кириченко. І про це ми будемо говорити із нашою гостею. Це Катерина Звєрєва. Добрий вечір. Керівниця громадської організації «Хочу вчитися». От, і я, власне, хочу розпочати нашу програму з того, що міжнародна організація Transparency International Україна разом із партнерами зробили звіт на основі опитування батьків, діти, котрих навчаються у закладах загально-середньої освіти у державних та комунальних форм власності з усіх регіонів України. Це опитування проводилося у липні 2018 року онлайн-анкетуванням з допомогою Facebook-групи «Батьки СОС». І у звіті є дані про батьківські внески, про фінансування та закупівлю шкіл, про те, як фінансуються школи і як ці фінанси є поради, як батькам контролювати. І перед тим, як ми покажемо інфографіку, я хочу нагадати нашим телеглядачам, що протягом ефіру ви можете телефонувати до нашої студії за телефоном 239-02-19. Триває наживо трансляція нашої програми на Фейсбуці та на нашому сайті, на сторінці «UA Запоріжжя». Долучайтеся до обговорення, телефонуйте нам, будемо відповідати на ваші запитання. І от, власне, давайте подивимося інфографіку про батьківські внески. От це організатори та партнери, це такий звіт, батьківський дозор. І от, власне, чи є у вашій школі щомісячні внески, яка рекомендована сума цих щомісячних внесків? Ми бачимо, що більшість, 90% відповіли, так, є, витрачаються. Ну, от, власне, кожен другий респондент заявив, що сплачував кошти при вступі дитини до школи. Найпоширеніші суми – 500, 1 тисяча та 2 тисячі гривень. Щомісячні фіксовані суми виявились більш розповсюдженими. Близько 9 з 10 батьків визнали, що регулярно їх сплачують. Майже чверть усіх опитаних заявила, що сплачує близько 50 гривень щомісяця, а найбільш поширеними є щомісячні внески в діапазоні 30-200 гривень. Це 70% випадків. От, наступна інфографіка. На що йдуть батьківські внески? Давайте подивимось зараз. І от на що ж добровільні, а яким чином, от тут ще й, на що йдуть? Ремонт 19%, невідомо, не знаю, 19%, господарські товари 16%, ну от, власне, на подарунки 6% вчителям. Я хочу ще раз нагадати, що опитування проводилося батьків з усіх регіонів України, ну, окрім Автономної Республіки Крим. От. Далі, джерела фінансування шкіл, от у нас далі зараз буде інфографіка. Джерела фінансування – це бюджетні кошти, державний бюджет, місцеві бюджети, позабюджетні кошти, спеціальний рахунок і благодійні внески чи чорна каса. І я хочу зазначити, от щодо закону пункту 3 статті 30 закону України про освіту від 5 вересня 2017 року, має бути, кожна школа має звітувати про свої надходження, про свої видатки, що вона закуповує, а звітування про благодійні внески має відбуватися щоквартально, якщо я не помиляюсь. От, далі. Як відбуваються закупівлі шкіл? Давайте подивимось. Ну, тобто, школа збирає інформацію, направляє лист-запит управління освіти, це в ідеалі. Майже всі закупівлі здійснює управління освіти. Вона їх закуповує, і потім товари доставляються до школи. Власне, от якщо я не помиляюсь, Катерина, ви мене поправте, якщо вартість закупівлі менше за 50 тисяч гривень, її можна провести поза системою публічних закупівель так, Прозора. Так, це допорогові. А те, що вище 50 тисяч гривень, це проходить через Прозора, через тендер. Через тендер. І, власне, от на цій прозорій системі закупівель батьки можуть дивитися, так? А вже ж, так, батьки можуть контролювати. Ви добре зазначили, що заклад має звітувати. Так, щорічний звіт директора, він має бути оприлюднений на сайті школи до 1 грудня. Але не всі так роблять.
ну, взагалі всі повинні робити так, якщо батьки бачать, що вже пройшло 1 грудня, а звіту немає, вони можуть звернутися, і директору школи, керівнику за це може бути дисциплінарне стягнення, оскільки він має оприлюднити. І там зазначаються всі кошторис, весь звіт, починаючи з витрат, видатків всіх, також надходження благодійної допомоги. Все це у звіті є. От. І, власне, що закуповують для шкіл? От це згідно опитуванню. Давайте подивимось. Це як відбувається закупівля? От що закуповують зараз? Подивимось, чи у нас має бути інфографіка. Ну, якщо з'явиться, поговоримо. Закупівлі. Давайте подивимося обсяг видатків. Ну, власне, Катерина, ну, обсяг видатків – це 17, 16, 15, 14 роки. Це дані Держстату. От, зведеного бюджету. Це от на основі цього опитування, який підготовлений, цього звіту, який був підготовлений. І от, власне, наша творча група, ми підготували також, ну, свій звіт вже за, ми подивилися на сайті Верховної Ради, давайте покажемо, ми також шукали 18-й рік, 19-й рік та 20-й рік, от ми знайшли проєкт закону про державний бюджет України на 2020 рік, і у додатках там було порівняння, ми знайшли 18-й, 19-й та проєкт 20-го року, щодо 18-й рік, це вже факт видатків, 19-й зі змінами, і 20-й – це план. От, зараз також ми зробили скріни спеціально цього додатку. Зараз покажіть, будь ласка, ось Міністерство освіти і науки. От на основі цього додатку ми розробили от зараз 18-20 роки. І на основі цього додатку ми розробили інфографіку по субвенціям. Які ж субвенції, власне, були передбачені, і зробили таке невеличке порівняння, освітні субвенції. І зробили це надання освіти закладами загальної середньої освіти, державної форми власності. От 184 мільйони, 18-й рік, 19-й рік – це вже на 7,5% збільшилося фінансування, а от в проєкті на 20-й рік мінус 1%, ну майже на рівні. Освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом 18-й рік 60 мільйонів гривень, потім зростання на 13% і передбачено на 2020 рік зростання на 10%. Ну, чи відбудеться, ми подивимося, бо це ще проєкт. Субвенція на підтримку особам з особливими освітніми потребами. 250 мільйонів, потім у 2019 році на 50% збільшення і на 2020 на тому ж самому рівні закладено поки що. Субвенція на нову українську школу 2018 рік 1 мільярд, трохи більше, потім зростання на 10%, на 2020 рік передбачено зростання на 14,5%. Власне. Ну, це підтримка спортивних комплексів, ми бачимо, і поки що на 20-й рік фінансування не передбачено, але воно, можливо, з'явиться. От. І, власне, пані Катерино, от до вас запитання, як у Запоріжжі можна контролювати, то є система і Прозоро це, і Дозоро от рекомендують використовувати, які закупівлі роблять школи, от ми, ну, не вдалося подивитися цю інфографіку, от Запоріжжі що закуповують здебільшого? Ну, дивіться, для початку батькам взагалі треба розуміти, ось я, ну, мені зрозумілі всі ці інфографіки, батьки не дуже розуміються, що таке там освітня субвенція, що таке субвенція на НУШ, хто що фінансує. Батькам часто кажуть таку фразу, що держава ніколи там нічого не купує, держава не дає гроші. Наприклад, міста Запоріжжя. Батьки повинні розуміти, що освітня субвенція, яка надходить від держави до школ, то це і є зарплатня вчителів і комунальні послуги. Засновник школ – це наша Запорізька міська рада, і вона має утримувати будівлю, тобто це ремонти.
устаткування, меблі, тобто все те інше, з чим стикаються батьки, ось цими благодійними так званими внесками, коли вони там на ремонт здають, або на папер, або там на ще якісь потреби закладу, штори, жалюзі, там ще якісь приладдя, то це все має фінансувати з місцевого бюджету, а дитячі садки взагалі повністю фінансуються з місцевого бюджету. Групи продовженого дня також фінансуються з місцевого бюджету. Тобто з державного бюджету приходить субвенція НУШ, це завдяки нової реформі, нової української школи, тобто це підтримка держави для реалізації цієї програми, тобто це меблі, техніка, устаткування, дидактичні матеріали, тобто це є цільова така підтримка і, власне, тільки на нову українську школу, це початкові там, да, класи. Ну, субвенція, давайте зазначимо, можливо, хтось з глядачів не знає, це цільова допомога, яку не можна змінювати. От якщо вона цільове призначення тільки на це. На якісь цілі там, або на зарплатню вчителям, ну, освітня. Так, коли вони чують, що освітня субвенція, вони повинні розуміти, що це зарплатня та комунальні. Якщо це йде про субвенцію НУШ, то вони повинні розуміти, що це для класів ті, які вже навчаються за програмою «Нова українська школа». Ті класи, які навчаються за платною освітньою програмою, тобто вони не НУШ, а якщо батьки підписували договор там, і щомісяця сплачують на рахунок там гроші, у нас є такі школи, у нас є навіть школи, ми здивувалися, які не підтримують державну реформу, і у них взагалі не відкрились класи НУШ. Є у них відкрили, так, у нас є в Запоріжжі школи, в яких є виключно платні класи. І причому директора цих шкіл кажуть, що це батьки забажали, вони от власне прямо в перший клас. Це приватні школи? Ні, це наші комунальні школи, в яких виключно навчають за платною програмою першачків. В них немає класів НУШ. А батькам треба розуміти, що якщо вони підписали договір і погодилися навчатися за якоюсь освітньою програмою, за яку вони сплачують за договором кошти, то туди субвенція НУШ не прийде. Їм не будуть купувати парти, їм не варто чекати фабрики друку, дидактичні матеріали, оскільки це передбачено тільки для класів, які за новою українською школою навчаються. Ваша громадська організація здійснює моніторинг? От якщо повертатися до закупівель, що закуповують для шкіл? От, ми, ось, і для навчальних закладів взагалі? Ми моніторимо постійно систему Прозоро, також є Дозоро. Батьки можуть зайти в цю систему, якщо ви хочете побачити, що закуповується для вашої школи. Є такі онлайн-інструменти, як система Прозоро, Дозоро або антикорупційна карта ремонтів. Антикорупційна карта ремонтів – це теж онлайн-сервіс, там навіть є житлові будинки, що на них там, які кошти виділялись. А так є школи і садочки. Тобто на інтерактивній карті можна обрати за адресою школу і одразу випаде, які кошти виділились, які тендери ви за посиланням можете перейти і побачити це на Прозоро або Дозоро. І побачите, на що виділялися, і якщо ви там побачили, наприклад, виділено 100 тисяч гривень на ремонт фасаду. І ви бачите строки, коли цей ремонт мав бути виконаний. Однак ви бачите, що цього ремонту не було. Тобто фасад як був таким, таким він і залишився. Ви можете на цій антикорупційній карті залишити скаргу. І це буде відстежуватися тими партнерами тієї антикорупційної карти або передаватись до правоохоронних органів, щоб вони розбиралися, чому тендер проведений, гроші заплачені, а ремонт не відбувся. У системі Прозоро можна шукати як за номером школи, як там за адресою, так і за територіальним відділом, бо дуже проблемний, дійсно проблемний пошук на Прозоро, оскільки кожний територіальний відділ, який закуповує для всіх шкіл району, товари, вони пишуть по-разному. Тобто, наприклад, за кодом 2210 – це код хостоварів. Миючи, чистячи, можна нічого взагалі не знайти. А якщо в пошуку прописати ключове слово «миючи» або «дезінфікуючі засоби», ви побачите. Так, наприклад, ось можна зайти і побачити, що територіальний відділ освіти Заводського району витратив 131 тисячу гривень на миючі засоби. І це не якась там просто сода, а там пральний порошок, там миючі засоби антибактеріальні, тобто такі, які просять батьків принести до садочка, видаючи їм списки. Тобто немає потреби нести, бо це закуплено за державний рахунок, за місцевий бюджет, за рахунок бюджету. І воно є. І так можна відслідкувати все. Також було витрачено по тому ж Заводському району близько 400 тисяч гривень. Ось останні тендери – це текстиль. Тобто там, починаючи від штори, закінчуючи подушками,
там простинями, покривалами, тобто все те, що також має бути для того, щоб дитячий сон був. Ну, тобто, ну, батькам комфортний. Не потрібно ставати. Потрібно моніторити, тобто обирати, заходити на систему ProZorro, вибирати в замовниках територіальний відділ того району, в якому ви проживаєте, і далі можна за ключовими словами або взагалі просто по списку йти і побачити, які школи що купують, і знайти свою. І це все відслідкувати, бо гроші дійсно виділяється багато, і можна подивитись, що було куплено. У нас ще залишилася ще одна інфографіка. Це обсяг видатків, він за 2017 рік, але він дуже показовий. От якщо нам зараз покажуть обсяг видатків. Загальний. А, це коментар вже в нас пішов. От, обсяг видатків. І тут просто показове. От червона лінія – це ремонти. Тут на свій от розсуд. Кожна область от по-своєму. Запорізька, наприклад, 40% – це ремонти. А помаранчевий колір – 12%. Це харчування, тобто пріоритети. І якщо, наприклад, брати там от Чернівецька область, то там, ну, от Миколаївська область також, 53% ми бачимо, це червоні лінії, це ремонти, і 10% харчування. А от якщо брати Вінницьку, це на початку цього переліку, то там, ну, майже дорівнює от ремонт 32% і 26% харчування. Це для порівняння, просто от, щоб наші телеглядачі бачили, от як, що розподіляється, це також ця інформація є у цьому звіті, про який я казала, який, ну, був зроблений. Наразі на харчування у нас вже не виділяється, кошти були перерозподілені. Ну, 50, це 17-й рік, ну, те, що по 19-му року 50 мільйонів гривень перерозподілили на капітальні ремонти, а близько 9 мільйонів на вогнегасники. Тому, якщо в батьків міста Запоріжжя просять кошти благодійний фонд, тому що треба вогнегасники придбати чи заправити, то на це виділено кошти, і вони мають бути. Хоча ми у серпні місяці нашої громадської організації долучились до перевірок навчальних закладів готовності до навчального року, і ми побачили проблему по Хортицькому району і по іншим з протипожежною безпекою, з рішітками на вікнах, з тим, що немає вогнегасників в необхідній кількості, або вони прострочені, і виникає дуже велике питання, куди ділися ці гроші, які були перерозподілені з харчування, яке відмінили першим-четвертим класом за рахунок місцевого бюджету, і направили на ці вогнегасники. Також дуже дивує, коли батьки присилають звіти у цих благодійних фондів, ну, саме юридичних осіб. І там ми бачимо, що ці благодійні фонди нібито теж витрачали кошти на вогнегасники. І знову постає питання, це що, двійне фінансування, або гроші з благодійного фонду зникають, або гроші з бюджету зникли. Де ці вогнегасники і чому така халатність до безпеки дітей? А от подальші ваші дії, якщо ви виявили цей факт, то що далі? Ви звертаєтесь до правоохоронців? Чи? Ми будемо звертатися до департаменту, ми готуємо звіт з цього приводу. Нас дуже цікавить, куди витрачені ці кошти, які перерозподілені, де вогнегасники, коли це має бути, бо по факту, коли ми питали на місцях, нам казали, що там вони і будуть, і вони перезаправляться, хоча гроші були перерозподілені ще у січні 2019 року, тобто майже 9 місяців воно не може не заправлятися, а не перерозподілятися. Воно має бути і вже дуже тривалий час. І ми зверталися до департаменту освіти та науки міськради з приводу, от які субвенції, які кошти протягом вже 2019 року, такі найсвіжіші дані, отримувала Запоріжжя з державного бюджету. Давайте послухаємо коментар заступниці директора департаменту освіти та науки Запорізької міськради Наталії Вітковської. Загальний бюджет галузі у 2019 році складає понад 2,4 мільярда. Серед них, звичайно, найбільша левова частка йде, це для виплати заробітної плати працівників, це 1,7 мільярда гривень. І от для того, щоб здійснити виплату заробітної плати працівників, надається освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам для виплати заробітної плати. Для міста Запоріжжя вона складає 789 мільйонів. Ми ще отримали освітні субвенції для того, щоб здійснити
переобладнання, або, скажімо, точніше, обладнання 31 ресурсної кімнати. Це в тих закладах освіти, де здійснюється навчання дітей з особливими освітніми потребами. І, крім того, 2,4 мільйона гривень – це теж освітня субвенція, направлена для того, щоб ми в закладах загальної середньої освіти міста, там, де здійснюється навчання дітей з мовою національних меншин, тобто російською мовою, забезпечили обладнання для того, щоб діти навчалися, поступово переходили, навчалися державною мовою. Це обладнання для кабінетів фізики, для кабінетів хімії, біології, географії. Також ми отримали субвенцію з державного бюджету, місцевого бюджету для проведення заходів на розвиток соціально-економічний, які направлені освітньої галузі міста Запоріжжя. Звичайно, це цільове таке назначення, і всі кошти, вони були спрямовані на, наприклад, придбання інтерактивної проекції на підлогу з програмним комплексом. І це наскільки осучаснює, наскільки забезпечує якісні показники як у вихованні дошкільнят, так і навчанні школярів. І це направлено було саме за рахунок цієї субвенції. Це близько 13 мільйонів гривень. Направлено особливо цільовим для 13 закладів, в тому числі 12 закладів дошкільної освіти Шевченківського району і школи номер 76, яка знаходиться в Олександрівському районі. Крім цього, це цільова субвенція, і вона також направлялася для навчально-виховного комплексу номер 110, також направлялася для закладів Шевченківського, Олександрівського району. Саме зараз ми надаємо перевагу тим школам, яких необхідно покращити матеріально-технічні базу цих закладів і створити абсолютно однакові сучасні умови, щоб кожна дитина навчалася саме в таких сучасних умовах. Тому перевагу надавалася тим закладам освіти, там, де необхідно створити сучасні більше умови для навчання таких дітей. От. І тому в кожному районі міста, звичайно, це чітке і прозоре було рішення по розподілу саме цих коштів. Ми, коли отримуємо відповідні кошти для створення сучасного освітнього простору, звичайно, цих коштів, скажімо, ще не вистачає, тому що ми їх повинні більше отримувати. Але з боку міської ради йде глибоке розуміння і значна така підтримка, як з боку і депутатського корпусу, як з боку керівництва, тому що на сьогодні створити сучасні умови надзвичайно важливо. Я ще просто хочу додати, що за словами Наталії Вітковської, загалом Запоріжжя отримала протягом 2019 року субвенції на суму 77 мільйонів гривень. І у деяких програмах була обов'язкова умова – це співфінансування з місцевою владою, те, про що ви казали. І всі умови, за її словами, були виконані і спрямовано 10,4 мільйонів гривень. І там на з особливими потребами з цих субвенцій було також виділено для дітей з особливими потребами 10,5 мільйонів гривень для навчальних закладів. На НУШ Запоріжжя отримала понад 16 мільйонів гривень і було придбано, зокрема, 272 ноутбуки. Пані Катерина, скажіть, фінансування все ж таки 100% не відбувається навчальних закладів з боку держави? З боку держави, я ж вам казала, що фінансування відбувається на принципах співфінансування. Uh-huh. Тобто держава виділяє субвенції. Бюджету. Так, uh-huh. У нас є реформа децентралізації. Тобто ті податки, які раніше відбувалися. Я маю на увазі боку органів місцевого самоврядування, державного бюджету, органи місцевого самоврядування ніколи вам не скажуть, що фінансується на 100%. Угу. Громадська організація вже ж не має таких прям широких повноважень, угу, щоб перевірити всі
бюджетні програми, все, і ресурсів у нас просто не вистачить, чи це правдива інформація, чи це неправдива. Однак, я вам хочу сказати, що, от, наприклад, ну, я хочу прокоментувати коментар пані Вітковської, що навіть на ті ресурсні кімнати, які виділили кошти, кошти виділені були з державного бюджету ще на початку року. У квітні ми розмовляли з пані Озеровою, керівником департаменту освіти облдержадміністрації. Вона в квітні вже збиралася поїхати і подивитися, як ці ресурсні кімнати зроблені. Ми після розмови з нею, після того, як ми дізналися, що виділені кошти, куди вони, що можна вже щось подивитись, ми заїхали в одну із школ, в якій це має бути. Там не було нічого. Мало того, керівник навіть не знав, скільки коштів виділено. Пройшло ще декілька місяців, і у серпні з перевіркою до готовності навчального року ми знову приїжджаємо у ту школу, де має бути ресурсна кімната. І знов нічого. Розумієте, 9 місяців з отримання коштів і не робити нічого, або знаходити приводи і казати, що... Ну, можливо, там тендери не відбулися, чи а якісь причини? А хто їм заважає? Хто їм заважає? Якісь... Заважав, тендерів не було, і ніхто не... Я розумію, що бувають на тендерах різні ситуації, там можуть бути і скарги, і відмови, там це все, різні процеси відбуваються. Однак вони на той час не були навіть... відкриті ті тендери. Тому казати там, що щось треба якось контролювати дії, коли кошти приходять вже до ТВО, контролюйте, чи є, чи нема. То ми з НУШем запізнюємося через це. А батьки приходять 1 вересня і бачать, що нічого немає, і починається оця ситуація, коли вони починають там благодійні внески збирати, що заборонено. Ну, ми і не вважати, будемо що узагальнювати, нічого. Що взагалі так. Нічого немає, це ви про окремі випадки. Окремі випадки, дуже багато бюджетних коштів витрачається, дуже багато виділяється, тому потрібно контролювати і перевіряти, що закуповується, бо, можливо, не потрібна допомога батьків, бо, можливо, треба просто подивитися, може тендер є, може вже це закупляється. Можливо, це вже закуповує так, і батьки заклад. Повинні бути більш обізнаними. Перш ніж вирішити, що треба допомагати закладу, їм повинні там зайти на Прозоро, Дозоро, антикорупційна карта ремонтів і перевірити, може це і не потрібно. Пані Катерина, зараз вже маємо завершувати, програма наша підходить до свого завершення. Я вам дуже дякую, що сьогодні звітали в нашій студії. Будемо продовжувати за цією темою, слідкувати, ще обговорювати, збиратися. Я ж з вами прощаюся, побачимося на Суспільному.